Друзі, ми продовжуємо прокидатися з файним ранком. І надаремно я вам розказувала про книжкову статистику в Україні. Тому що вже прямо зараз ми будемо говорити про книгу читання і, зокрема, про акцію «Книги у пошуках читача». І у нас вже в гостях присутні Юлія Чайко, координатор Центру «Вікно в Америку», та Ірина Вроблецька, методист Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Доброго ранку, вітаємо доброго вас. Ранку. Доброго ранку. І одразу хочемо розпочати з такого найголовнішого, з акції «Книги у пошуках читача». Так, що це за акція? Скільки часу вона триватиме і з яких, можливо, підпунктів вона складається? Акція «Книга у пошуках читача», вона відбувається в нашій бібліотеці вже 9-й рік поспіль. Угу. Це акція, яка має на меті залучити якомога більше користувачів до бібліотеки та читачів до нашої бібліотеки та до читання. Вона відбуватиметься завтра з 11-ї години до 15-ї години. А взагалом, скоро вже буде 10-й рік, така символічна кругла дата, так? Помічаєте, що саме ця акція допомагає якимось чином дійсно збільшити кількість читачів? Чи вже можете простежити якусь позитивну тенденцію? Так, звичайно. Протягом минулого року під час акції користувачами нашої бібліотеки стало близько 300 людей. За ініціативою Тернопільського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація», гаслом цьогорічної акції є «Бібліотека та глобальні цілі ООН. Проекція на майбутнє». Взагалі бібліотеки – це ці заклади культури, де цілі ООН можуть активно впроваджуватися. І завтрашня акція якраз має на меті популяризувати ці цілі, розкривати їхнє значення і зміст. Зрозуміло. Пані Юлі, я знаю, що ви також проводите досить багато заходів, які стосуються, які відбуваються в бібліотеці за співпраці з проєктом «Вікно в Америку». Розкажіть більш детальніше, зокрема, про ці заходи, на які найбільше потрібно відвідувачам і глядачам звернути увагу і прийти. Ангажуйте, запрошуйте. Тим паче, що я знаю, що вхід вільний, так що… Так, пріоритет нашого центру є саме те, що ми в центрі файного міста, і те, що наші клуби вивчення іноземних мов, вони є файного цілком... міста, тобто Тернополя, бо хтось може просто собі накрутити і подумати, що так, саме Тернопіль. І наші курси є безкоштовні, тобто потрібно бути тільки відвідувачем бібліотеки, мати читацький квиток, а вивчення іноземних мов з волонтерами безкоштовно. Тобто наш проект працює вже 15 років йому. І він підтримується і фінансується повністю за підтримки посольства США в Україні. Ми маємо волонтерів Корпусу миру, також колишніх волонтерів Корпусу миру, просто американців, носіїв мов, студентів англомовних факультетів. Тобто також я хочу з нагоди залучити кожного з вас, хто хоче стати волонтером. Ця вакансія вільна завжди. Ну, волонтерами в Україні. Для українців бути волонтерами, я думаю, це вже за звичку. Розкажіть, які найбільш важливі масові заходи в бібліотеці, якими от хочете от похвалитися, які от є от топ, можливо, за попередній рік? Я розповім коротко, що буде відбуватися під час завтрашньої акції. Добре, супер. Кожен бажаючий може стати користувачем нашої бібліотеки абсолютно безкоштовно. Угу. Відповідно, боржники, які заборгували книги, мають змогу повернути їх без нарахування пені. Це той момент. Чекайте. Я якраз позичив, взяв почитати книжку у лютому. Я завтра прийду. Завтра, будь ласка, ми вас запрошуємо прийти до нас. Також кожен може долучитися до збагачення фондів нашої бібліотеки, тому що буде діяти акція «Подари бібліотеці книгу». І, відповідно, в нашій бібліотеці діє всеукраїнська акція «Бібліотечка українського воїна», де кожен може подарувати книжки 44-й окремій артилерійській бригаді, що дислокується в місті Тернополі. Протягом останніх 5 років ми вже передали в їхню бібліотеку близько 5 тисяч книжок. Вони завжди раді нашим подарункам, так що, будь ласка, приходьте, приносите свій внесок у розвиток бібліотечної справи і ми вас будемо чекати. А чи є вже якась інформація про те, які саме книги полюбляють читати воїни, тобто і в яких книгах саме є найбільша потреба? Можливо, жанри, можливо, історичні якісь книги полюбляють читати? Ну, відколи почалася агресія в нашій країні, відповідно, багато читається саме от історичних романів, можливо, якісь такі, що дають змогу більше зрозуміти дані проблеми. В нашій бібліотеці завтра відбудеться зустріч літературні посиденьки із Двінкою Торохтушко, яка є автором вірша «Молитва», яка є оберегом саме для воїнів на Сході, так що ви також маєте змогу її відвідати.
Розкажіть ще стосовно того, завтра ще буде також відзначати День авторського права. Часто бібліотека стикається суто з цим питанням, наскільки воно є важливим для суспільства, для бібліотеки? Чи стикаєтесь ви там з порушенням авторського права? Можливо, читачі приходять і кажуть, от там той там письменник написав щось таке, що от я колись запатентував, наприклад. Ну, я приміром сказав. Ну, я такою інформацією не володію, але завтра в нашій бібліотеці також плаватиметься круглий стіл за участі представників громадської організації «Права людини» та національної поліції з кіберполіції. Якраз назва цього заходу «Авторське право, знання, захист та цінність» там обговорюватимуться саме ці проблеми. Так що також вас запрошую. Дякуємо. Ми насправді прочитали таку зовсім невтішну статистику перед тим, як вас не запросити у студію, так? Про те, що за минулий рік українці насправді дуже мало читають, лише 43% українців прочитали за рік принаймні одну книгу. Хоча б одну книгу. Так, це такий невеличкий плюс, і це направду сумно. Як, на вашу думку, особисто популяризувати читання, і взагалі, чи є така можливість, такий потенціал, що все ж таки електронна книга буде популярнішою за друковану книгу? Наприклад, я можу сказати стосовно нашого центру, який працює при відділі літератури іноземними мовами. Тобто, як ми залучаємо читачів? Це література самовчителі, це аудіокниги, це диски, це література мовою оригіналу. Тобто, читачі вчать англійську мову, німецьку вона в нас також є, і читають літературу, тобто підтягують свій словниковий запас. Беруть книжки додому, у нас є нічний абонемент на добу, також в читальному залі. Тобто зараз бібліотеки наповнюються іноземною літературою якнайбільше, тобто після тренінгів, навчань вони також можуть взяти собі літературу і таким самим чином. Або закріпити знання вдома самостійно. Це прекрасно, насправді. Я думаю, що таким чином, тим паче, що потрібно всім пам'ятати про те, що все ж таки бути учасником бібліотеки, відвідувачем бібліотеки, це фактично досить доступно і все, як знаходиться в центрі міста. І таким чином, як це, не так і важко збільшити відсотковість стосовно однієї книжки. Покращити статистику. Раз в бібліотеку прийти книжку прочитати. А я пропоную ще раз нашим гостям нагадати глядачам, куди і коли вони завтра мають обов'язково завітати, тому що буде цікаво. Ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати завтра акцію, яка відбудеться в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці, присвячену Всесвітньому дню книги та авторського права «Книжки у пошуках читачів». Вона проходитиме з 11 години до 15 години під стінами нашої бібліотеки. Друзі, ми нагадуємо, що ми спілкувалися з Юлією Чуйко та Іриною Вроблевською саме про цю акцію, тож долучайтеся, пам'ятайте про те, що авторське право і дотримання його – це надзвичайно важливо, і таким чином наше суспільство, якщо кожен буде цієї теми підтримувати, дотримуватись її, то у нас буде і, зокрема, суспільство таким чином оздоровлюватись. Ми вам дякуємо, що ви до нас завітали, і гарної вам завтра акції.